Кошугумській територіальній громаді мають повернути майно комунального медзакладу вартістю понад 46 мільйонів гривень. Про це повідомили у Запорізькій обласній прокуратурі. Із серпня 2021 року у приміщенні лікарні працюють дві медичні установи – юридично-комунальне підприємство первинної ланки та фактично товариство з обмеженою відповідальністю Кошугумський медичний центр «Добромед». Його виконувачка обов'язків директора Тетяна Ткачук каже, обслуговують близько 8 тисяч людей. Серед пацієнтів – жителька Кошугума Тамара Михайлова. Мешкає разом із чоловіком та матір'ю. Декларацію з нею вже заключили. І я ж говорю, що деякі є платні аналізи, ті, які, звісно, посложніше. Що-то безплатне. У мене мама сліпає. І от вона приходить, приїжджає, дивиться. Муж у мене інвалід. Інвалід першої групи, інсультник. От все, і лікарства, і внимательно, дуже просто. Я прям повітря, от зараз з прийому йду. Тих, хто уклав декларації, безоплатно приймають. Призначають лікування, роблять вакцинацію та загальні аналізи, каже виконувачка обов'язків директора. Також ми можемо надати людям направлення на безкоштовну діагностику в будь-якій лікарні. Це буде вторинна сімейна медицина. Тому що в нас обслуговується тільки по первинці. Ми подавали документи на укладення договору на вторинну медицину, але оскільки військовий стан, то договори ці не укладаються. І вони на підставі цього, будучи, звернулися до СЗУ, заклали договір і надають безкоштовну медичну допомогу первинну. Але до мене багато звертається мешканців громади, які говорять, що надають його не в повному обсязі. Дуже часто аналізи, які входять в пакет безкоштовних медичної допомоги, повинно платно здавати. Чомусь флюорографія теж платна, хоча рентген є. Депутат обласної ради Дмитро Майстров вважає, що Кошугумська селищна рада має поновити в цьому приміщенні працю комунальної лікарні та подав відповідне звернення до обласної прокуратури. За його словами, слідчі з'ясували, що селищна рада передала будівлю лікарні та медичне обладнання комерційній структурі за договором управління фактично безоплатно. 14 березня вже цього року господарський Запорізької області ухвалив наступне рішення. Він визнав незаконним договір, укладений між Кошумською селищною радою та товариством відповідальності Кошумський медичний центр про управління майно недійсним. Рішення суду набуває чинності за місяць з дня проголошення вироку, каже депутат облради Дмитро Майстро. Тим часом селищна рада уклала новий договір щодо оренди Кошугумського медичного центру 6 лютого. Вона залишається власником будівлі і має утримувати її, пояснює селищний голова Володимир Сосуновський. Ми створили товариство, яке нам дало право не фінансувати зовсім саме цю лікарню, а це майже тоді було 8 мільйонів, на сьогодні з перерахунком мінімальних заробітних плат і комунальних послуг це майже 12 мільйонів. Це 35% бюджету. Ми не змогли б його тягнути. Тому співвласник створеної товариства медичної установи сьогодні займається оплатою в повному обсязі комунальних послуг, заробітної плати і співпрацює з охороною здоров'я. Дмитро Майстро каже, що до нового договору оренди та його правомірності знову звертатиметься до прокуратури. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.